Вони першими повідомляють про небезпеку. Ракетні удари, артилерійські обстріли, нальоти ворожих шахедів, ревіння сирени повітряної тривоги. Чому в деяких містах спочатку чути вибух, а вже потім сирену? Скільки часу йде від фіксації небезпеки до її оголошення? Як ця система працює в Україні, а як в Ізраїлі? Мій колега Михайло Манелюк дослідив усі ці питання. Дивімося. Ці кадри облетіли увесь світ. Сирена повітряної тривоги на головній площі країни увімкнулася незадовго після того, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення. Сигнал сповіщав про те, що існує небезпека з повітря, і усім потрібно якнайшвидше спуститися в укриття. На жаль, нас нічим не злякати. Ми власними очима бачили прильоти в 200-500 метрах від нас. Нещодавно прилетіло по Дніпрогесу. Богдан живе у Запоріжжі. Місто, яке окупанти обстрілюють ракетами ледь не щодня по кілька разів. Як каже Богдан, сирена повітряної тривоги часто лунає уже після прильоту. Спочатку прильот, потім вже сигнали повітряної тривоги. Але коли прилетало в нас до Дніпрогесу і так далі, тоді була масштабна повітряна тривога, тобто можна було хоча б вийти до коридору. Бо, на жаль, сховищ по місту не так багато і не всі встигають туди спускатись. Правило 2-3 стін, звісно, намагаємось затримуватись. Але інколи просто-напросто навіть не знаємо, що це за тривога. Вона включається, лунає 5 хвилин і потім вимикається. У деяких населених пунктах сирена просто не встигає спрацьовувати, адже інколи ракеті достатньо лічених хвилин, аби долетіти до цілі. Наприклад, там С-300, вона подекуди не дозволяє швидко ввімкнути після пуску одразу те, що була виявлена ракета. Наприклад, шахеди, вони рухаються з невисокою швидкістю, там приблизно 200-220 кілометрів, тому їх пересування, воно є, не настільки швидким, як можуть пересуватись деякі надзвукові ракети, гіперзвукові ракети, швидкість яких сягає 1000 кілометрів на годину. Попереджувальна сирена – це довгий рівномірний гудок тривалістю до 7 секунд. Звук, який наростає та знижується, лунає одну хвилину і повторюється. Це означає, що треба йти в укриття. Це загальна тривога. Ми отримуємо інформацію про повітряну загрозу з різних джерел. Це можуть бути і наші міжнародні партнери, які слідкують за підняттям літаків, наприклад, так, або запусками ракет. Також працює наша розвідка безпосередньо, яка надає нам інформацію, а також наші радіолокаційні системи, які виявляють, наприклад, переміщення тих чи інших типів літаків або наближення якогось типу ракет або безпілотних літальних апаратів. Ця вся інформація надходить на командний пункт і в подальшому передається до головного центру, так, де СНС, там, де оператор приймає рішення так про оголошення тривоги. Система оповіщення про небезпеку має давню історію. Колись це був барабанний дріб, пізніше – бій церковних дзвонів. Механізм сирени ще в 1799 році винайшов шотландський фізик Джон Робісон. Щоправда, використовували її як музичний інструмент. Для сповіщення повітряної тривоги сирени вперше застосували лише під час Другої світової війни. В Україні досі існує стара радянська система оповіщення цивільного населення, яку не оновлювали понад півстоліття. Радянські, вони всі пройшли перевірку, так, радянські, які в досить належному стані, звісно, що після додаткового обслуговування вони покращені. Якщо вони нормально, задовільно виконують свої функції, звісно, вони можуть також залишатися, ці гучномовці. Крім того, якщо вже десь якісь, наприклад, вийшли з ладу, якщо їх не можна відремонтувати, скажімо так, на заміну закупляються нові засоби оповіщення. Торік посол України в Ізраїлі заявляв, що найближчим часом у Києві повноцінно запрацює ізраїльська система раннього оповіщення про ракетну небезпеку. Втім, схоже, її досі тестують. Ізраїльська система раннього сповіщення здатна виявляти не тільки ракети, а й безпілотники. Траєкторія руху відстежується за допомогою радарів. Прораховується час наближення ворожої цілі. Спеціальний сигнал вказує, скільки хвилин або ж навіть секунд є у людини, щоб сховатися.
Завдяки такій системі у столиці не потрібно було б вмикати тривогу під час зльотів російських мігів. А от під час реальних пусків ракет вона лунала б лише в окремих районах. Вона працювала б ефективніше, тобто люди завжди отримували б сигнал повітряної тривоги до того, коли ракети прилетять. Неважливо, крилаті або балістичні ракети, або будь-які інші цілі в повітрі. У деяких випадках не потрібно було б вмикати систему в регіонах, де вона в принципі не потрібна. І це економічно вигідно насамперед. Про початок та відбій повітряної тривоги місцеві держадміністрації повідомляють на своїх офіційних сайтах та у соцмережах. Сповіщення приходять у спеціальні додатки. Оповіщення відбувається 24/7 і в наших офіційних ресурсах повітряних сил, телеграм-каналі, WhatsApp. Цілодобово наші фахівці сидять поблизу віраж планшету, на якому ми бачимо ціль, тип цілі і швидкість. І в прямому онлайн-режимі українці можуть бачити про ту чи іншу загрозу, яка може бути на їхньому напрямку. Поряд з цим також існує додаток «Повітряна тривога», до розробки якої залучалися і наші фахівці від повітряних сил. У повітряних силах кажуть, виявити всі ворожі цілі, на жаль, неможливо. Ракети є малопомітними, до того ж вони програмують свій курс. Відтак, щоб врятувати життя, потрібно не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і спускатися в укриття. Михайло Манелюк, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.